Добре, якщо повернутися до тої ситуації, ми прийшли додому, все ж таки, я поважаю, я люблю свою жінку, я не маю настрою, от просто я не хочу. Всі ми чудово прекрасно знаємо, що якщо не лізе, то... То краще не пхати. Краще не пхати. Але ж настрій не зникне тоді, коли переступив поріг дому, правда? Він зник ще трошки швидше. І можна було одразу подбати про це. Сказати, я розумію, що додому кохана, не треба нести якісь там робочі проблеми, але робити так само. Це не в тому річ, їх важко не нести. Угу. От як їх не нести? Ми ж всюди, ну, всюди однакові. І вдома Валерій Крет, і на роботі Валерій Крет. Розказати, що кохана, сьогодні... Не сьогодні. Не найкращий день в моєму житті. І вона тоді каже, не сьогодні. От не сьогодні. Давай ми сьогодні там будемо дивитися телевізор і купимо в магазині там курку-гриль. Кльово, іди сходи. А чого я маю йти? Все, знов конфлікт. Ні, так ходи, ходи разом зараз по дорозі купимо. Я не хочу. Вже вмирай з голоду. Добре, це сьогодні. Сьогодні може перетворитися в завтра, завтра – післязавтра, і це робиться систематика. Якщо систематика, тоді як з цієї ситуації виходити? Жінка, в котра робить ту саму роботу, десь ми повертаємося, можливо, якимось чином до минулої теми, але все ж таки, щоб цю ситуацію вирівняти. Ну, це дійсно якось так, мене відчуває дежавю, да? Що це минула тема, як залучати чоловіка до хатньої роботи. Мені хочеться завжди такі випадки сказати, що лишіть чоловіків в спокої. Ну, якось, ну, якщо він не залучається патологічно, це проблема не подружнього життя. Це проблема, яка, ну, не проблема, це ситуація, яка притягнулася ще з його сімейного життя, ну, його з батьківської сім'ї. Коли хлопчика не допускали до роботи, коли він не бачив, як трудиться його тато, да? Ну, якось не було в них якихось спільних об'єднуючих діяльностей в сім'ї. Да, суботника. Там, ну, ну, напевно, що суботників, але це прикольна штука насправді, тому що я, наприклад, свого сімейного життя добре знаю, що таке, коли в неділю вся сім'я там стає і за 15-20 хвилин наліплю 100 вареників. Швиденько, раз і зробила. Там, чи коли всі швидко прибирають. Такі маленькі традиції, які варто зберігати, які робити. Варто зберігати і культивувати потім, ну, з родини в родину. Якщо у чоловіка не було цієї традиції, то, ну, треба розуміти, що це просто порожнє місце, не просто порожнє місце. А на місці цього, цієї традиції, яка є, можливо, є в жінці, в нього є якась своя традиція. Угу. І якщо він нічого не робить, лежить, ну, то, напевно, так було заведено в сім'ї. Чоловік – це святе. Я якраз тільки лише про це хотів говорити, ну, не про те, що чоловік святе, хоча непогана думка, мені подобається. Хороша думка. Так. А про те, що дуже багато жінок, вони, скажімо так, хата то є їхня, скажімо там, навіть робота по кухні, прибирати, попрати, і вони дуже багато, них не хочуть просто туди когось долучати чи допускати, це є моє. Які б вони змучені не приходили, моя територія. Так, це є моя територія. І я навіть можу проявити ініціативу щось стати, допомогти. О, ти щось не так зробив. Як ти повісав? Як ти хліб нарізаєш? Де ти дошку там поклав? Ну, от, так, от є така рутина, та? Як тоді виходити з цієї ситуації? Я хочу допомогти. А це ж неприємно. Так, коли... Постійно тебе помикають і говорять, що не так. Постійно ти кидаєш носом в те, що ти робиш не так. Ну, робиш, як вмієш. Як би не порізали хліб, все одно його з'їдять. Ну, ну, це правда. Як за товсто не буде нарізана цибуля, але якщо вона там в піджарку на вареники, то, ну, це погоди не зробить, ну, 100%. До речі, перед тим, як готувалася на програму, дуже багато перечитала теж літератури стосовно нашої теми сьогоднішньої. І була така думка, що чоловіків потрібно дресирувати. Мене це взагалі фактично вивело з рівноваги на кілька хвилин. Тобто там детально описувалося, до речі, кроками. Як правильно це... накинути Так, як це потрібно здійснювати. Як? Там є кілька, я навіть не хочу це повторювати, просто найстрашніше, напевно, що те, що це є в глянцевих журналах, і те, так, що це хтось читає, і те, що це вірить. Так, вірить і користується це. Насправді, там, мене куди більше хвилює ситуація, що там, смертність чоловіків, напевно, там, з уст жінки, це буде дивно чути, смертність серед чоловіків вища, ніж смертність серед жінок в Україні. Чоловіки... Чим далі, тим більше, не те, щоб деградують в розумінні в якомусь такому фізично-функціональному. Здоров'я їхнє стає все гірше, да? Все більше стає гомосексуалістів або асексуалів. Ну, тобто, чоловіки втрачають інтерес. І це дивує, да? З одного боку дивує, з іншого боку засмучує. А на планеті існують тільки чоловіки і жінки.
Угу. Ну, ще тварина, але вони не, ми їх не рахуємо, да? Мікроби тут ні при чому. А, виходить, що в тій ситуації, в якій опиняються чоловіки, багато в чому винні жінки. Своєю поведінкою, своїми словами? Так, своєю поведінкою, своїми словами. Якщо ми дресуємо чоловіка, то він у нас буде хатній пес. Не більше і не менше. Може хомячок. Ну, в кого як, в кого що вийде. Я тебе сліпила із того, що була, звиняйте, що був російською. Ну, якось воно так, воно так і буде. Якщо ми не будемо бачити в чоловікові людини, якщо ми не будемо його поважати за його людськість, не чоловічність, там, не заслуги, просто людськість, він така сама біологічна істота, як і ми. Не краще і не гірше. Має і почуття, і страждає, і переживає все, все як нас. Бувають і романтичні настрої, і неромантичні настрої. У нас немає принципової різниці.